Обман. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавньою з її вчинками. Горе тому, хто несправедливістю дім свій будує, а верхні кімнати безправ'ям, хто каже своєму ближньому працювати даремно і платні йому не дає. Горе тим, що задумують кривду і на ложах своїх учиняють лихе, за світла поранку виконують це, бо їхня рука має силу. Якщо піль жадають, то грабують вони, а домів то хапають, і вони переслідують мужа та дома його, і чоловіка, і спадки його. Тому так промовляє Господь: ось я замишляю на цей рід лихе, що ший своїх з нього не визволите, і ходити не будете гордо, бо це час лихий. Горе тому, хто свого ближнього напоює з келиху гніву свого і поїть, щоб бачити сором його.